У Чернігові поменшає на одне комунальне підприємство. Шкільне, яке відповідає за забезпечення шкільних їдалень міста, хочуть закрити. Причина – низка фінансових питань, які виникають у місцевої влади до підприємства. Про це на засіданні виконкому заявив Владислав Атрошенко. Я прошу розглянути таку пропозицію щодо, скажімо, згортання діяльності комунального підприємства шкільне по закінченню відповідно цього року, розрахунків з усіма постачальниками і переведення питання годування наших дітей повністю на комерційну основу. Хай заходять декілька приватних підприємств і займаються, і несуть відповідальність, і принаймні ми не будемо це фінансувати постійно. Також на засіданні погодили одноразову матеріальну допомогу при народженні дитини та надання одноразової матеріальної допомоги власникам знищених і пошкоджених через бойові дії будинків. А з доповіді заступника директора Чернігівводоканалу стало відомо про перекриття руху автотранспорту вулицею Круговою. Причина – ремонтні роботи трубопроводу. Орієнтовний час проведення робіт – із 1 по 6 вересня. На жаль, воно прийшло в стан, який непридатний для подальшої експлуатації, і там трапився порив, який потрібно усунути. Там щодо кількості абонентів, там близько 40 абонентів на цій мережі. Вулиця Кругова – це між проспектом Перемоги та вулицею Любицький, в народі називають «Червоний хутір».